А далі поговоримо про репарації. Чи реально, що Росія заплатить Україні? Олександр Шульга, соціолог, керівник центру ІКАР, доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пане Олександре, от, власне, більше 400 мільярдів доларів відновлення України, так оцінюють зараз наші збитки світовий банк. Із цих, значить, 400 мільярдів – це третина втрати в інфраструктурі, все інше – економічні. І частину цих грошей нам мають заплатити репараціями росіяни. А от, власне, як самі росіяни ставляться до того, що рано чи пізно доведеться платити ці репарації? Так, ну, чесно кажучи, мені не зрозумілі взагалі зараз ці цифри, тому що війна триває, вона не завершилася і не завершується. Як рахувати підрив ГЕС, взагалі поки не зрозуміло. Не забувайте про розмінування. Це просто тисячі і десятки тисяч мін, снарядів, які не розірвалися. Це навіть важко уявити, скільки це буде коштувати. Тому я про цифри, ми просто можемо з вами сказати, що вони, ну, це сотні мільярдів доларів і все. Конкретних цифр ми поки не можемо говорити. Це перше. По-друге, щодо репарацій, щодо того, наскільки росіяни готові їх платити, ви кажете, мають заплатити. Вони та мають, вони не мали розпочинати війну, однак ми бачимо, ми маємо те, що маємо. Що стосується репарацій, ми запитали їх в квітневому опитуванні, чи має Росія виплачувати репарації. Причому ми запитали навіть не з точки зору моральної компоненти. Ну, накоїли такого лиха, накоїли таких руйнувань, то треба, ну, заплатити за це. Ми запитали навіть з точки зору утилітарної, для того, щоб зняли санкції з росіян, для того, щоб з Росії, для того, щоб нормалізувалися відносини із Заходом. Так от, абсолютна більшість, майже три чверті, 71% росіян відповіли, що не треба жодних репарацій платити, причому мотивували це тим, що це покаже слабкість Росії. І лише там невелика частина відповіли, що чи частково, і 6% лише відповіли, що повністю треба платити всі репарації. І що дуже важливо, між поколіннями, тобто от ми ж з вами сподіваємося, що там буде колись там Росія, прекрасна Росія майбутнього. Так от, навіть молодь до 30 років відповіли в більшості своїй, там близько 60%, що репарації платити не треба, бо це слабкість. Тобто найголовніша проблема сьогодні для росіян – це от прояв слабкості. Те, що вони зруйнували частину нашої держави, це для них нічого, а от слабкість – це для них дуже велика проблема. Це перше. По-друге, це небажання брати відповідальність. Вони, навіть та пасивна більшість, яка ну, не підтримує явно війну або явно не виступає проти неї, не бажає платити за війну, мотивуючи це тим, що, ну, ми ж не брали участі безпосередньо, чому я маю платити? Вони не хочуть брати відповідальність за те, що, ну, як вони кажуть, за рішення, які приймала їхня влада. Тому це ще один важливий аргумент і ще одна велика, ну, пересторога для нас з вами, що росіяни не хочуть брати відповідальність з точки зору, не те, що моральне, з точки зору, ну, чому я маю платити. Це не моя війна. А щодо вікових груп, ще раз давайте пройдемося по цьому питанню. Які розбіжності? Хто все-таки більш лояльний? Старше покоління чи молодше? Ні, старше покоління, воно і найбільше підтримує цю війну, оскільки старше покоління в окопи не поїде, бо вже за віком не підходить і за здоров'ям. Щодо молоді, там трошки більше тих, хто виступає за часткові репарації. Часткові, наголошу, там чверть молоді виступає за часткові репарації для часткового, часткової нормалізації стосунків, однак, ну, нам від того не легше. Якщо там 71 в середньому відсоток не підтримує виплату жодних репарацій, серед молоді це 58% респондентів. Ну, дійсно, трошки більше серед молоді, там 24% проти там 9-10% серед старшого покоління, хто виступає за часткові репарації. Однак, що дуже важливо, що навіть
попри підтримку цієї війни, якщо навіть людина не підтримує цієї війни, людина не хоче, ну, росіянин типовий не хоче приймати відповідальність за цю війну. Відповідно, ми ж з вами кажемо про довгострокові наслідки цієї війни. І якщо ми говоримо не про повну окупацію, ми про це не кажемо. Україна не збирається ні на кого нападати, на відміну від Росії. Ми не говоримо про повну окупацію Росії, примушення до репарацій, як це було з фашистською нацистською Німеччиною, то з моральної точки зору добровільна готовність, на добровільну готовність росіян виплачувати репарації, ми з вами поки що жодним чином сподіватися не можемо. А чи означає це, що от, власне, навіть на такому соціальному рівні, на рівні громадян, ми вже не говоримо про рівень політичної еліти, соціальний рівень не визнає міжнародне право? Так, тут є ще одна така мотивація. Знову ж, це те, про що ми говорили спочатку. Тобто, одна з перших мотивацій, чому не визнавати ані репарації, ані міжнародний трибунал. Ми також ставили питання щодо, чи треба визнавати Росії міжнародний трибунал. 55% відповіли, що в жодному разі не треба. Це також логіка респондентів така, що навіть попри те, що наш уряд може бути неправий, але це наш уряд, і ми заради престижу країни, престижу Росії, ми не будемо визнавати і підтримуємо в цьому наш уряд, який хоч і є міжнародними злочинцями, тим не менш він представляє нашу країну, а ми не хочемо, щоб наша країна виглядала слабкою. А як взагалі проявляється оцей стан такої розірваної свідомості росіян? Він в багатьох випадках, власне, проявляється. Це і щодо підтримки війни формальної, і щодо неготовності особисто в ній брати участь. Це щодо того, що правильно почали цю війну, однак будемо абсолютно щасливі, якщо вона завершиться вже завтра. Це щодо підтримки часткової мобілізації, яка була восени, тобто постфактум, і наших респондентів, яких ми опитували, вона не заторкнула. Однак повна, ну, скажімо так, непідтримка майбутньої можливої другої хвилі часткової мобілізації. Це оптимістичне ставлення до майбутнього, однак найголовніша проблема – це рукотворна, ця не традиційна проблема для Росії, ця війна. Це підтримка того, що давайте, якщо що, давайте проведемо загальну мобілізацію, однак навіть часткова мобілізація була несправедливою і мобілізовані не були оснащені всім необхідним. І таких прикладів багато. З найсвіжіших, чи треба було запроваджувати електронний реєстр обліку військовозобов'язаних, більшість каже так, а чи треба прирівнювати електронні повістки до паперових, ні, не треба. Тобто якраз для цього і створювався цей облік військовозобов'язаних. Таких прикладів розірваної свідомості фундаментальна умова як цієї розірваної свідомості – це протиріччя між офіційною пропагандою, дискурсом, в якому живуть респонденти, медіаполем, тими сенсами, на яких постійно транслюється, і їхнім буденним досвідом, те, що вони бачать, те, що вони чують від своїх знайомих і що переживають в реальному житті. Тобто, все-таки, найбільший чинник, який впливає на росіян, це от пропаганда. Чи це пропаганда вже стала частиною ментальності росіян? Навіть так. Пропаганда, яка експлуатує ментальність росіян. Ми маємо з вами розуміти, що пропаганда – це віддзеркалення російської ментальності і просто підсвічування, підсилення тієї частини ментальності, поганої частини ментальності, яка на даний момент вигідна, яка на даний момент використовується для роздмухування і підтримування цієї війни. Тому російська пропаганда використовує просто те, що вже є, і посилює його, а не те, що вона творить щось, ну, абсолютно нове і підсаджує це в суспільну свідомість. Зовсім не так. Вона використовує глибоко вкорінені в російській ментальності кримінальну ментальність, співіснування з сусідами як не співіснування на основі взаємозбагачення, а співіснування на основі моделі поглинання, домінування, приниження і так далі. На жаль, дуже-дуже успішно. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олександр Шульга, соціолог, керівник центру ІКАР.